серед постійної напруги. Спорт підтримає тебе. Сміла, що на Черкащині продовжує оговтуватися від ударів іскандерами, а російські окупанти вже скоро ні від чого не оговтаються на нашій землі так точно, тому що лідер вільного світу, президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден, ще в лютому схвалив рішення про передачу нам 100+ атакамсів, почав передавати їх в березні, і вони всі летітимуть на 300 кілометрів і далі. Про це не тільки будемо говорити впродовж найближчої години. Моє ім'я Ірина Узлова. Це прямий ефір 24 каналу. І буквально за 15 хвилин разом зі мною все це коментуватиме Борис Тізенгаус, політехнолог. Внаслідок удару іскандером по Смілі на Черкащині пошкоджено залізницю. Про це говорить прес-секретар повітряних сил Збройних сил України Ілля Євлаш. Окрім того, в Смілі продовжують ліквідовувати наслідки прильоту вибуховою хвилею та уламками. Там пошкоджено 47 приватних будинків на кількох вулицях. Триває ліквідація наслідків ранкового ракетного удару по місту Сміла Черкаської області. Про це повідомляє голова Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Спершу про потерпілих, цитую Табурця, по допомогу до медиків загалом звернулось 6 жителів. Від госпіталізації відмовилися, зазначив він. Таборець додав, що за попередню інформацію, вибуховою хвилею та уламками пошкоджено 47 приватних будинків на кількох вулицях. Також повибивало вікна в сусідній багатоповерхівці. На місці працює штаб із ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Ремонтні бригади вже сформовані. Найближчим часом очікуємо будівельні матеріали для першочергових робіт, повідомив голова ОВА. Рано вранці, нагадаю, в 4 областях України оголошували ракетну небезпеку, зокрема в Сумській, Київській, Черкаській та Полтавській областях. Зараз по всій Україні триває повітряна тривога, тому що з аеродрому Ахтубінськ Російської Федерації злетіли Міги-31К. Тож не нехтуйте сигналами попередження повітряної тривоги. Зранку повітряні сили повідомляли, що окупанти запустили по тих 4 областях ракети. Швидкісні цілі були зафіксовані, зокрема, в напрямку Миргорода та Черкас. Під час повітряної тривоги на Черкащині пролунав звук вибуху. Трохи пізніше голова Черкаської ОВА Ігор Табурець повідомив, що зранку російські окупанти завдали ракетного удару по області. За попередню інформацію, було пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури в Черкаському районі без загиблих. По допомогу до медиків звернулися 6 людей, повідомив він. Скоро звертатиметься за допомогою до медиків російський диктатор Путін, тому що є нам тепер чим бити по тимчасово окупованих територіях країни-агресорки, по російській логістиці, по глибоких тилах, по російських литовищах за дорученням Байдена. Посол підтвердила, що Сполучені Штати Америки вже передали Україні атакамси. Це ще один сигнал непохитності, відданості США справі захисту України. Сполучені Штати Америки у квітні надали Україні далекобійні армійські тактичні ракетні системи атакамси. Про це посол США в Україні Бріджит Брін повідомила у мережі X. Цього місяця Сполучені Штати надали Україні ракети дальнього радіусу дії за дорученням президента Джо Байдена, наголосила Брінк. Як відзначила посол, це ще один сигнал, що американська відданість справі захисту України є непохитною і масштабною. Президент США Байден таємно схвалив рішення надіслати понад 100 ракет атакам з більшої дальності 300+ кілометрів всередині лютого, говорить високопоставлений чиновник Сполучених Штатів Америки, а також ще більше касетних варіантів ракет. Вони були включені в пакет військової допомоги Україні на суму 300 мільйонів доларів у березні. Ось так таємно пише про це «Нью-Йорк Таймс». Додаткові ракети «Атакамс» також були включені в законопроєкт про 68 мільярдів доларів допомоги Україні. Нагадаю, що перші постачання «Атакамси» восени 2023 року відбулися. Українські військові тоді прицільно, влучно, ефектно, ефективно вдарили по аеродромах окупантів у Луганську та Бердянську. В медіа з'являлася інформація, що для атаки Збройні сили України тоді використовували саме американські далекобійні ракети «Атакамс», які надали у невеликій кількості. Пізніше в Штатах підтвердили таку інформацію. У Вашингтоні уточнили, що нашим воїнам надали ракети з дальністю дії до 165 кілометрів. Після того українські військові неодноразово застосовували «Атакамси». Але ситуація змінилася, нагадаю, коли у Конгресі США блокували з жовтня 2023 року надання допомоги Україні. Фактично постачання військової допомоги припинялося, зокрема, і вказаних ракет. А от вчора стало відомо, що Сполучені Штати Америки таємно надали Україні невизначену кількість ракет «Атакамс» у березні. Це підтвердили і в Пентагоні. Далекобійні ракети були включені в пакет військової допомоги Україні на суму 300 мільйонів доларів, які президент США Джо Байден затвердив 12 березня. Скільки точно отримала Україна ракет, невідомо, але бачимо, «Нью-Йорк Таймс» пише про те, що затверджено було 100+ для передачі таких ракет.
Проте відомо вже точно, що атакамси вже були передані ось ці свіженькі, застосовані проти окупантів. За даними Reuters, українські військові вдарили атакамсами по військовому аеродрому Джанкої на півночі Криму 17 квітня. Там були, нагадаю, тоді знищені засоби ППО росіян. Ну і писали російські пабліки, що там є 200 і 300. Також західні медіа пишуть, що ракети могли бути застосовані в ніч на 24 квітня. Інститут вивчення війни пише про те, що на території тимчасово окупованого Бердянську було задіяно, застосовано ці ракети і знищено там установку ППО С-300 ворожу. Але деталі використання не розкриваються. США вже пообіцяли, що Україна і надалі буде отримувати атакамси. CNN зазначає, що найближчий пакет допомоги може включати ці ракети. Нагадаємо вам, що це є. Чому це так важливо, чому ми так радіємо і чому так панікують і стірять окупанти. Там істерить Скабєєва, вона взагалі вже каже, так це ж Брянськ, це ж, значить, Білгород, це ж все дістане, це ж всі наші аеродроми. Ну, але ми чули і від Олександра Коваленка, військово-політичного оглядача групи інформаційної супроти минулої години, що навряд чи треба забути нам про ці фантазії, що нам дозволять бити атакамсами по території ворога, саме на території Російської Федерації, але дістати весь південь Криму, дістати всі тимчасово окуповані території, глибоку логістику ворога на нашій, на його землі, це все дозволить, бо атакамси – це тактичні ракети, виробником їх, нагадаю, є компанія Lockheed Martin. Ці ракети є одним із основних на озброєнні американської армії. Їх успішно застосовують і українські захисники, застосовували восени. І от зараз. Загалом є кілька їхніх модифікацій, які відрізняються дальністю та точністю. Запускати атакамси можуть і ракетні установки М-270 МЛРС або ж «Хаймерси». Обидві є у розпорядженні, використанні на оснащенні Сил оборони України. «Хаймерс» є більш мобільним, ніж гусенична М-270 МЛРС. Варто зазначити, що Україна отримала раніше, ось тоді, восени 23-го, такі ракети «Атакамси» з радіусом ураження до 165 кілометрів. Проте деякі західні медіа вказують, що тепер Штати можуть передати ракети на 300 кілометрів. Ну і бачимо, що вже фактично це підтверджено, доконаний, виконаний факт, і це просто доконує кремлівський режим. Для чого ж вони призначені «Атакамс», як зазначає виробник, цілями ракет «Атакамс» може бути велика кількість об'єктів ворога. Це аеродроми, пункти управління, склади паливно-мастильних матеріалів, ешелони також. Не виключається ураження місць скупчення великої кількості живої сили противника. Україна вже показала, продемонструвала та засвідчила, що може ефектно та результативно використовувати «Атакамси». Цілями ЗСУ ставали аеродроми в тимчасово окупованих Луганську, Бердянську та Криму. І далі буде, як каже Олександр Коваленко, в рамках комбінованої атаки завдяки використанню атакамсів. А також, як каже і наш частий гість моїх постійних рубрик Олександр Мусієнко, керівник Центру військових досліджень, підводні, надводні дрони, атакамси, штормшедос, все це як полетить, коли це буде потрібно, на незаконну зайву конструкцію Керченський міст, то більше ми вже про нього не згадаємо, а Росія так тим паче. Україна намагається використовувати західні ракети у випадках, коли є можливість завдавати ворогу важких та дороговартісних втрат, зокрема і в техніці. Загалом точна вартість американських ракет «Атакамс» невідома, ціна залежить від модифікації, також особливості замовлення, обсягу та умов контракту. До прикладу, в 2020 році Lockheed Martin повідомляв про роботу на замовлення на суму 426 мільйонів доларів. За контрактом планувалось виготовлення 400 ракет. Тобто одна ракета коштувала близько 1,65 мільйонів доларів. А у 2012 році Фінляндія закуповувала ракети «Атакамс» модифікації М-391А з дальністю до 165 кілометрів. І тоді вартість однієї ракети становила 1,9 мільйона доларів. Але за умовами контракту пакет також включав розгортання технічної бази та навчання. У Машки Алкашки Захарова справжня істерика. Через то, що напередодні розгорілася, розпочалася її болить. Пентагон підтвердив, пише вона, передачу Україні оперативно-тактичних ракет «Атакамс» підвищеної дальності для використання, як стверджується, у межах суверенної української території. І це все, пише Захарова, істерить на тлі настирливих спроб англосаксів та київського режиму обманом втягнути світове співтовариство у деякі конференції щодо формули Зеленського. Це вона про саміт миру, який пройде в Швейцарії 15-16 червня. Їм так теж це пече і підгорає, тому що пройде цей саміт, в якому візьміть участь від 80 до 100 країн світу саме за українською формулою миру, за нашими 10 кроками. І, як кажуть, зокрема, наші експерти, зокрема, політолог Олег Саакян, саме цей саміт стане найбільшим таким першим плацдармом для формування варіантів і форматів майбутнього переговорного треку на українських умовах з нашої позиції сили. Також
Захарова продовжує. Каже, світова більшість має знати, яку дулю американці тримають у кишені. Де вона побачила дулю в кишені американців? Це, звісно, нікому не зрозуміло, але ось так. Ну, метафори Захарова, як вони є. План Вашингтона, на її думку, дуже простий. Звісно ж, вона його знає. Хто ж, як не вона? Затягнути всіх під приводом мирних намірів на порожню сходку. Це вона так називає глобальний саміт миру. Дипломат. Представниця дипломатичного відомства, нагадаю, Міністерства закордонних справ Російської Федерації. А самим, каже, будуть вони нарощувати, значить, англосакси, да, терористичний потенціал Зеленського. І це говорить представниця країни терористки номер один в світі. Виживе тільки одна сторона, і це не Росія. Дмитро Кулеба висловився про плани щодо завершення війни. За словами нашого міністра закордонних справ, противник зараз не готовий до реальних і справедливих мирних переговорів. Тому потрібно створити всі умови для того, щоб це відбулося. Ніхто не знає, скільки ще триватиме війна Росії проти України. Проте в результаті вижити зможе тільки одна сторона. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба в інтерв'ю The Guardian. За його словами, Київ має домогтися на полі бою військового успіху, а також створити серйозну коаліцію з країн, які б підтримали мирну формулу президента Володимира Зеленського. Лише це призведе до того, що з Кремлем почнуться серйозні переговори. Водночас дипломат згадує, що з 2014 до 2022 року відбулося щонайменше 200 раундів переговорів. Тоді країни поділилися на кілька категорій. Одні підтримували мирні переговори, адже нібито занадто наївно до них ставилися. Інші грали за Путіна. А от треті не зовсім розуміли Кремль і російського президента. При цьому вони помилково припускали, що з ними ще про щось можна далі говорити. Очільник Кремля погодиться на реальні та змістовні переговори лише після того, як його військова позиція буде близькою до краху. Щоб це сталося, Києву потрібно дотримуватися подвійної стратегії. Успіх на полі бою – створення коаліції з підтримки формули Зеленського, де йдеться про виведення військ з СРФ, репарації, а також про трибунал. Ніхто не знає, скільки ще триватиме війна в Україні, але я знаю, як саме це має статися. Щоразу, коли я проходжу повз похорон солдата, я подвоюю свої зусилля, щоб завершити це перемогою України. Я думаю, що в кінці цієї війни виживе тільки одна сторона, і це буде Україна. Але коли я кажу вижити, я не маю на увазі, що Росія перестане існувати як держава. Про що ще говорив міністр закордонних справ України в цьому інтерв'ю The Guardian? Зокрема, він з ентузіазмом похвалив політиків Сполучених Штатів за довго відкладене, але все ж таки затвердження пакету військової допомоги Україні на 61 мільярд доларів. Але сказав, що західні союзники повинні визнати, що ера миру в Європі закінчилася і що Києву неминуче знадобиться додаткова допомога для боротьби з Росією. Алілуя, сказав Дмитро Кулеба, та казали й ми, коли його запитали про його реакцію на остаточне голосування Сенату США у вівторок за законопроєкт майже 61 мільярдів доларів допомоги нам. Кулеба сказав, що я вважав, ми матимемо позитивний результат, частково базуючись на культивуванні релігійних консерваторів, але Заходу потрібно продовжувати розбудовувати свою оборонну промисловість. У розмові з Guardian, перед тим, як Білий Дім оголосить про перший транш допомоги, включаючи протиповітряну оборону, артилерійські снаряди, бронетехніку, Кулеба казав, що це лише питання логістики, щоб доставити постачання на лінію фронту. Представники Пентагону зауважували також, що деякі боєприпаси вже давно накопичені в Європі, а Байден заявив в середу, що вони прибудуть за кілька годин, як підписав цей легендарний, історичний, правильний і для Штатів, і для України, і для безпеки всього світу законопроєкт. Кулеба також повідомив, що Україна визначила 7 систем протиповітряної оборони «Петріот», які вона може використовувати для захисту мирного населення у великих містах за межами Києва. Один був отриманий з Німеччини, ще 4 були знайдені, ведуться переговори, сказав Кулеба, і ще 2 є в полі його зору. У пресі повідомляється, що Греція та Іспанія розглядають можливість постачання «Петріот», а Польща та Румунія також володіють акумуляторами. Кулеба додав, що 8-ма система може надійти зі Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що в армії США, ймовірно, є хоч один запасний, сказав він. Переговори щодо їхнього отримання були складними, оскільки країни, які експлуатують ці «Петріот», торгуються за засипку та компенсацію, сказав Кулеба, але додав, я не сумніваюся, враховуючи прогрес, який ми досягаємо, що «Петріоти» прибудуть, і Німеччина повинна бути похвалена, маємо їй подякувати за те, що зробила такий перший крок, бо такі міста, як Харків, які неодноразово зараз без кінця і без краю цьогоріч взагалі піддається нещадним бомбардуванням, жителі якого переселялися зі страху, могли б жити в мирі, а їхнє промислове виробництво продовжувалося б, сказав він, доки союзники України займуть більш твердий підхід до допомоги нам. За його словами, президент України Володимир Зеленський обговорював з Байденом, він нагадав військову допомогу ще понеділок після голосування Палатою представників Конгресу США. Кулеба зазначив, що
Союзники Україні повинні перейти від висловлення співчуття українцям і обіцянок допомогти у відновленні до запобігання загибелі людей і руйнації країни. Він сказав, що відновлення військової допомоги США, яке місяцями стримувалося республіканцями, прихильниками Дональда Трампа, буде недостатньо, щоб перемогти Росію. Жоден пакет не зупинить росіян. Що зупинить росіян, так це єдиний фронт всієї України та всіх її партнерів. Кулеба сказав, що Заходу необхідно збільшити виробництво зброї, як це зробила Україна, оскільки Росія його випередила. Росія обстрілює Україну у співвідношенні приблизно 10-1, тоді як Україні не вистачає протиповітряної оборони. Коли я бачу, чого досягла Росія у розбудові своєї оборонно-промислової бази за 2 роки війни і чого досяг Захід, я думаю, що з боку Заходу щось не так, каже Кулеба. Захід має усвідомити, що ера миру в Європі закінчилася. Пік військово-промислового комплексу з боку союзників України очікується не раніше кінця 2024 року, зазначив глава МЗС. Більшість спостерігачів вважають, що війна навряд чи скоро закінчиться і триватиме в наступному році. Очікується, що Росія почне літній наступ і, як вважають, зараз мобілізовує додаткові 100 тисяч осіб для боротьби. Ну, йдеться і про 300 тисяч на загал, частину з яких вже мобілізували. Бачимо, що Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», говорить про те, що після 7 травня, після дня інавгурації так званої російського диктатора Путіна, який сам себе призначив на свій пост, який він продовжує вперто називати президентом, хоча президент – це виборна посада, так, та в цивілізованих демократичних країнах, але Путін себе просто перепризначає. І що от якраз після цього 7 травня закрутиться ще більше маховик репресій і мобілізації, і не уникнути на фоні тих планів, які розбудовує Росія, яка хоче продовжувати масштабні наступальні дії, хоче йти на Харківщину, на Сумщину, все-таки є це в їхніх хворих фантазіях. І от Коваленко зауважує, що їм доведеться просто таки оголошувати цю мобілізацію і збирати по сусіках. Кулеба похвалив також республіканського спікера Палати представників Майка Джонсона за забезпечення суботнього історичного голосування в Конгресі, який схвалив пакет допомоги, який раніше викликав сумніви. Я вважаю, що Майк Джонсон зробив добру справу для Америки та світу, сказав він. Відповідаючи на запитання, чому, на його думку, Джонсон змінив свою думку після того, як 6 місяців фактично протидіяв персонально допомозі, Кулеба припустив, що певну роль таки могла зіграти і релігія. Пам'ятаєте, писало Нью-Йорк Таймс, що Джонсон ухвалив своє рішення після того, як отримав дані розвідки, перевірив їх, ще раз отримав, ну і встав, помолився. І сам Джонсон каже, що ми повинні бути на правильному боці історії, історія розсудить. І треба робити, не керуючись особистими мотивами, а керуючись історично важливими мотивами та аргументами, правильні зараз кроки. Ну от Джонсон зробив, Кулеба похвалив. За словами головного дипломата України, перші ознаки того, що Джонсон може підтримати пакет, з'явилися в грудні. Євангельський християнин Джонсон надіслав відеозвернення підтримки на молитовний сніданок в Києві, який тоді скликав голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Зрештою, Джонсон діяв з переконання, сказав Кулеба. Це випливало з його глибоких переконань, а не з політичної доцільності. Кулеба стверджував, що на Трампа перед голосуванням чинили тиск скептики щодо України з його партії, але зрештою той промовчав. За його словами, Київ особливо не готується до другого терміну Трампа. Я не знаю, каже Кулеба, що станеться завтра і як поводитимуться політичні еліти в США. Під час першого перебування Трампа на посаді президента ми зрозуміли, що будь-якої кризи завжди є вихід, сказав він. З 2014 року, коли почалася війна з Росією, ми стільки всього пережили, що без перебільшення готові на все. Він визнав, що його особиста взаємодія з командою Трампа була мінімальною, швидка розмова, але зазначив, що Зеленський неодноразово запрошував Трампа відвідати Київ, та не тільки Зеленський, всі, хто тільки можна. А він зневажливо ставився до тих, хто стверджував, що після більш ніж 2 років повномасштабної війни для України настав час для переговорів. За його словами, з 2014 року до вторгнення повномасштабного 2022 з Кремлем було 200 раундів переговорів. Деякі спостерігачі підтримували мир через наївність, згадує Кулеба, інші грали відверто за Путіна, а третя категорія не розуміла ні Росії, ні президента. Вони помилково були переконані, що можна ще вести якісь переговори з дияволом, але бачимо, що ні. Міністр сказав, що Путін братиме участь у змістовних переговорах лише тоді, коли його військова позиція буде близька до краху. Щоб дійти до цього моменту, Україні довелося дотримуватися подвійної стратегії. Це успіх на полі бою та коаліція країн, яка підтримує мирну формулу Зеленського про виведення Росії, репарації та трибунал у справах військових злочинів. Кулеба зазначає, що також прокоментував про оголошений вівторок крок щодо призупинення консульських послуг, надання їх для українських чоловіків призовного віку, які живуть за кордоном. Він каже, що цей крок спрямований на справедливість у час, коли хлопці в окопах дуже втомилися. Вони не розуміють, чому уряд не намагається залучити більше людей до участі у війні, сказав він. І зазначив, що поки не зрозуміло, скільки українських чоловіків повернеться, але це неприпустимо, щоб ті, хто за межами країни, сиділи в ресторанах, поки інші гинули. Ось так, про 100 плюс атакам
бійців, які будуть добивати точно до всього Криму, по всій території, яку незаконно тимчасово анексували, зайняли російські окупанти, яким тут не місце. Погано від них тхне в усіх сенсах цього слова. Про те, чи повернули ось такими своїми і відвертими, і прихованими кроками Штати статус лідера, і що буде далі, бо далі здається, що тільки разом до перемоги. Ну і що там Atlantic Council пише про те, що росіяни готують наступ, приурочений черговий його виток до саміту 75-го НАТО в Вашингтоні, який відбудеться в липні. Борис Тізенгаузен, як і обіцяла я, політтехнолог, долучається до нашого ефіру. Борисе, привіт, рада бачити, слава Україні. Вітаю, героям слава. Захарова в істериці, каже, значить, атакамси дальнього радіусу дії, це все, щоб підживлювати терориста Зеленського. Нью-Йорк Таймс пише про те, що 100 плюс атакамсів на 300 кілометрів були затверджені для передачі Байдену в лютому. В квітні вони попередавались, хтось писав і про кінець березня. Пентагон підтверджує, що дійсно вони так. ЄСВ пише, що вже по Джанкою, яке ми обговорювали 17 квітня, вдалі прильоти і по установці С-300 в Бердянську, це вже ці атакамси. Ой, Борисе, як ви думаєте, що ще, окрім, як пишуть медіа, як пише, зокрема, Reuters, посилення ударів росіян з 20 березня по критичних об'єктах нашої інфраструктури та використання для цього, зокрема, КНДРівської балістики, змотивувало Білий Дім на такий рішучий для них крок, і ось ці 100+, вони виженуть вже назавжди росіян, зокрема, з нашого Криму? Ну, я думаю, что нет, конечно. То есть я обратил внимание, что бьют, ну, то есть два удара было, скорее всего, новыми ракетами. Мы-то с вами думали, что это там Буданов где-то что-то под кроватью приберег с той партии пробных 20 ракет, но нет, судя по всему, это новые. И действительно, это хорошая новость, что Байден еще в феврале приказал своим распоряжением отправить в Украину атакамсы. Я так понимаю, что не 165, которые нам на пробу давали, а 300, ну почти 300. И прибыли они вот как раз в апреле, не так давно, и два удара мы уже произвели. Парный пуск, я так понимаю, одиночный, бердянский по С-300. Значит, обратите внимание, системы ПВО поражены. Под Джанкоем там приличное количество С-400, вот этих триумф, как говорится. Вот. Бьют в основном по системам ПВО. Для чего? Потому что эти системы как раз будут проблемой для F-16, которые прибудут в Украину. Ну и плюс не только для них. Расчищают поле для Storm Shadow, для атак беспилотников. В общем, готовят россиян к тому, что в один прекрасный момент нечем будет сбивать то, что летит на них. В первую очередь я обратил внимание на брифинг Салливана. Он сказал, прямо конкретно выделил эту фразу, что Украине переданы атакамсы для того, чтобы бить по оккупированным территориям. То есть он подчеркнул это. Я думаю, что зафиксирована, в том числе и договоренность, что хоть и радиус действия больше 300, но не бьем по территории России. То есть я думаю, что это договоренность, она остается. Но в любом случае мне очень интересно, передали в какой модификации. То есть это блок 1, блок 2, кассетная боевая часть. Ну вот, судя по всему, кассетную точно передали, судя по ударам под Джанкоем. Вот как раз только что показано было. Но интересно, есть ли кумулятивная. А то, что 100+, это прям очень хорошее количество. Напомню, установки для запуска у нас есть, то есть установки для запуска дополнительные не нужны, они у нас уже есть. Вони у нас вже є, да, дійсно, і часу на адаптацію не потрібно, а не потрібно вже нічого, скоро буде російським окупантам, бо вони там в істерики. Поки Захарова пише убогі пости, а не дипломатичною мовою, Скабєєва істерить на своїх шоу, що це що. От вона якраз думає, що буде і до Брянська долітати, до Білгорода, до всіх інших окупаційних військ, хоча ми ніколи наші домовленості не порушуємо. Наскільки сильно пригоріло в Кремлі, і чи ми говорили з Олександром Коваленком, військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив», він каже,
що в плані військовому крить нічим, як то кажуть, тому що ну не захистить їх уже нічого, що в них є, бо спершу і понищиться якраз всі установки ППО, а потім відпрацювання буде і по цілях, по зайвій конструкції Керченському мосту в комбінованій варіації теж. А в плані якихось ударів возмєзді, ось ці ударники возмєзді, будуть чимось, як ви міркуєте, бити у відповідь, чи готувати якісь хитромудрі атаки, чи їм і тут, в політико-дипломатичному, в їхньому маразматичному уявленні теж немає чим бити цю потужну карту від Байдена? Да нет, как раз таки они сейчас будут охотиться за местами размещения, местами хранения, но наши прекрасно понимают, как это все спрятать и где. Поэтому да, ну, эту тему там не будем комментировать. Но будут удар возмездия – это неотъемлемая часть российской военной пропаганды. То есть на любой удачный, успешный удар по российским объектам военным, у них всегда выходит, как это, пост-релиз, либо выходит, я не знаю, Коношенков выходит сейчас уже, что-то давненько. Да, не бачила. Унылого его вот этой личности не видать. Вот. Выходит пост-релиз, мол, поражены объекты, из которых запускались, там, высокоточным. Короче, сидит там, человек собирает из предложений нужный тезис. Всех, значит, убили, всех, все поразили, все склады уничтожили. Потом опять прилетает и по новой идет. Это чистый элемент военной пропаганды. Мол, мы не оставляем без удара возмездия ни одну успешную атаку вооруженных сил Украины, ГУР или службы безопасности. Ну, мы уже это слышали. Естественно, тут они сейчас немножечко озадачены вот этим вот случаем. Я, кстати, обратил внимание, 7 мая, да, по-моему, Путина инаугурация планируется. И накануне, да еще, ну, во-первых, ему испортили настроение накануне инаугурации. То есть это же прям неприятность. А сейчас, не дай бог, это в его понимании, не дай бог, а в нашем понимании так оно и будет, еще несколько успешных ударов атакамсами или чем-то еще. Не дай бог, там какие-то F-16 поступят, не дай бог, там что-то произойдет накануне инаугурации. У них там свои внутренние проблемы. Третий военный человек в стране сидит в клетке. Этот вот, как его, Иванов, да? Да, Тимур Иванов, да. И уже Шойгу его вчера відсторонив з займаної посади заступника його ж міністра. І ще й прикметно, там взагалі стільки нюансів і деталей. Зараз давайте поговоримо після того, як цю тему завершимо, що там теж відбувається, бо такими, напевно, праві це вже риють і під генералів, і під Шойгу. Ну, в них і свої внутрішні проблеми, а от у зовнішні та й подейкують те, що не виключено, що й кримська конструкція незаконна, кримський міст до 9 травня може й не стоїти до скріп. Свята. Треба ж поздравлять якось людей. Они, наверное, будут это ожидать. То есть, что их как раз в их праздник, когда им запретили этот бессмертный полк, а он-то на самом деле смертный. Смертный, да, на нашей земле, да. Да-да, немножко дохловатый этот полк. То есть им запрещен. Нельзя, во-первых, чисто по эстетическим причинам носить эти портреты, потому что там такие персонажи, что тяжело будет смотреть на них в большом количестве. А и по политическим причинам, конечно же. Кто же разрешит вот эти портретцы носить в таких количествах? Ну, в общем, есть моменты. Есть, конечно, не все так гладко. Вот сегодня я прочитал, что Путин уже не просто на фронт штампует боеприпасы, уже в склады они идут. То есть идет определенное накопление. Это, по-моему, господин Писториус об этом сказал, что Россия на самом деле уже производит больше, чем потребности у нее. Ну, может, из-за того, что прям совсем активных боевых действий по всей линии фронта нет сейчас, и они успевают накапливать. Но это многих обеспокоило, потому что фактически Путину удается копить снаряды, другие боеприпасы, а это не очень хорошо, конечно же. Поэтому вот так, такая вот история. Ще ми зараз до Іванова повернемося, але перед тим економіст пише, ну зараз дуже багато, звісно, публікацій щодо ефективності, результативності, перспективності надання нам і атакамсів, і допомоги в 68 мільярдів доларів. Видання The Economist пише про те, що ця допомога нам дозволить протриматися на плаву. Але і це видання, і багато експертів стверджують, що для активних якихось контрнаступальних дій не призведеться цього за
замало. Та й Кулеба теж він говорить в інтерв'ю The Guardian, що треба було би більше. І кажуть, що ну це отак протриматися, встояти до кінця року 2024-го. Вже про якісь більш активні дії варто буде говорити, якщо допомога буде продовжуватися, і ми будемо нарощувати власний ВПК, і Європа активізується вже на рік наступний, 2025-й. Чи дійсно це йдеться зараз про тільки втриматися на плаву, чи може якісь іще й сюрпризи теж очікують і на нас, і неприємні на Росію? Ну, сюрпризы, конечно, могут быть, безусловно, так как с этими атакамсами, то есть оказалось-то, что они здесь на самом деле, зря на Джо катили бочку, да? Но не зря, затянули настолько, что россияне уже в определенных местах имеют тактические успехи, поэтому так. Насчет того, что за пакеты и насколько его хватит, а я, знаете, подумал, что будет такой вопрос. И сделал разбор, который в ближайшие дни у меня выйдет, полностью этого пакета. Что, сколько конкретно нам, что на утримання вооруженных сил Соединенных Штатов, на обучение в других странах. Короче, разобрал полностью пакет этот, и там на самом деле не так уж и далеко не 61 миллиард, и даже далеко не 20 именно Украине. Поэтому рекомендую, чтобы вы не пропустили эту программу, которая выйдет в ближайшее время, сделать одну простую вещь. Если вы нас смотрите на YouTube сейчас, то подпишитесь на мой канал, а сделать это еще проще. Вот здесь под видео синими буквами написано «Тизенгаузен». Вы прямо на эту надпись нажимаете, и во всплывающем окошке кнопочка «Подписаться». Все, не пропустите. И сразу же, моментально, если вдруг чудом не подписаны на канал, на котором сейчас нас смотрите, то обязательно подпишитесь. Так, Борисе, да, дійсно раджу від себе підписуватись на Ютуб Бориса, на Ютуб 24, на Ютуб Західнету теж, будь ласка. Це дійсно тільки про втриматися на плаву, поки зараз ідеться. І чи далі буде ще те, що кидатиме, ну не те, що рятівні якісь нам налакотники, а допомогу в нашому подальшому просуванні і перемозі? Ну, выражаясь словами там, одного из американских генералов, что сильно затянули, что теперь первые пакеты пойдут ровно на то, чтобы остановить россиян и вкопаться хорошенечко. Есть о наступлении масштабном в этом пакете, судя по всему, речи быть не может. Но есть еще нюанс. То есть мы еще не понимаем по дополнительным пакетам от Европы. А они тоже могут быть очень солидными, эти пакеты. Поэтому продержаться, да, наносить, сделать России больно, да, уничтожать системы ПВО в преддверии, в ожидании F-16 тоже будет зависеть, в каком количестве и когда поступят. Ну, в общем, да, это больше, в большей степени в обороне. Но крепко, хорошо сидеть в обороне. Ну, це теж уже непогано, і не втрачати наших людей, головне, тому що ці півроку і повпливали, бо території то таке, мені всі експерти кажуть, не варто міряти просування територіальними певними здобутками росіян, яких насправді немає, бо це мінімальне на фоні такої їхньої величезної кількості живої сили, ресурсності та техніки, то те, що вони там пройшлися по стертій Авдіївці, пройшлися по Черетиному, це насправді нічого не дає, головне це життя наших бійців, захисників і захисниці, от саме, на жаль, життя були втрачені за ці півроку. І от будемо вірити, сподіватися, що цей пакет допомоги допоможе зберегти життя наших сил оборони України. Ну, а метри всі повернемо, росіян виб'ємо. Або вони самі себе поперебивають. Борисе, до цього і перенесемося. А ми ще наступної години, друзі, до речі, з політтехнологом Аббасом Галямовим, який був свого часу спічрайтером Путіна, будемо це обговорювати. Тож ви теж приходьте. А така хвилинка міні-реклами. Ну і Борисе, з вами ми вчора починали. Сьогодні продовжимо. Звісно, чекала я на наш ефір. Тут, значить, інтересніші события відбуваються з цим Тимуром Івановим, то вже так обростає чутками. Сьогодні зранку затримано вже третього фігуранта в суді. Він з'явився в цій справі то лі великих корупційних розкрадань, то лі великих кадрових чисток, які починаються на території Російської Федерації, справи генералів, про яку говорили ви ще півроку тому, і ми можемо розуміти, що може вона є і зараз. Кажуть, що Шойгу десь був якраз в Архангельську, не в, в Москві, коли це все відбувалося. Потім кажуть, що Путін теж був поза зоною, і Шойгу не міг до нього додзвонитися. Ну, дивні дива відбуваються, щоб комунікація була, дискомунікація. ФСБшники, які 5 років відпрацьовували, очевидно, цю фігуру з його 8 років на посаді цього Іванова. Що там насправді відбувається? Що нам зрозуміло на другий день цього антикорупційного в лапках серіалу в Російській Федерації, і чи будуть наступні серії ще гарячішими, і хто кого переслідує, і чи трясеться крісло під Шойгу?
Ну, вот сейчас уже стало более понятно из большого количества версий, наверное, все-таки можно две основные выбрать. Первое – это разборки ФСБшников с представителями Минобороны за потоки, потому что должность куратора всех строек Минобороны и всех содержания объектов – это прямо, ну, там колоссальные деньги на это выделяются. Ну, естественно, колоссальные деньги воруются. Это раз. Второй момент. Я думаю, что если бы это был чисто коррупционный скандал, наверное, бы все-таки на после инаугурацию Путина перенесли бы это молниеносное задержание, то есть его прям притащили в зал суда сразу же. Поэтому, скорее всего, здесь речь идет все-таки о том, что Путина убедили, что Иванов действительно работал, ну, вменять ему госизмену, что он работал на какую-то другую структуру, либо спецслужбу. Не удивлюсь, если эта спецслужба находится в сторону Востока, потому что недавно очень интересный случай был. Повязали 12 инженеров-конструкторов, которые гиперзвуком занимались в России. Угу. Там кто-то подумер немножко, не дождавшись суда, кто-то там еще что-то. Но их обвиняли, вот одного из них, которого уже отправили 7 лет, ему 7,5 дали, его обвинили в сотрудничестве со спецслужбами Китая. Угу. Как-то, то есть, понимаете, прямо озвучили это. Ну а как же это такое может быть? Такой хороший сосед, помогает. Прям россияне его называют партнером, союзником, а он берет и пытается похитить данные разработки по гиперзвуку. Некрасиво. Китай очень и очень заинтересован сейчас в том, ну, чтобы максимально достать из России все то, что было наработано десятилетия. Я думаю, что, пользуясь случаем, может, на какие-то моменты и позакрывают глаза. Хотя Европа, вот я сегодня проснулся и смотрю, как в Германии вяжут там российских и китайских шпионов. Вот эта альтернатива для Германии пророссийская. Там помощника одного из ключевых, значит, политиков обвинили в работе на спецслужбы Китая, других некоторых персонажей вообще, в том, что они кормились с руки Медведчука, с щедрой руки Медведчука. Ну, в общем, там целые шпионские скандалы вспыхивают по Европе, и я думаю, что моменты, на которые когда-то закрывали глаза, ну, там, понятно, работает и работает. Сейчас уже все, российских шпионов там пачками ловят. Угу. Тобто ми можемо розуміти, що хтось уже підпрацьовує з якою метою на Китай, з метою того, що Китай потім повністю поглине якісь території Російської Федерації, про що вже писалося. Але водночас Політіко пише з посиланням на слова посла США при НАТО Джуліани Сміт про те, що Китай зараз не може вже навіть претендувати на нейтралітет у війні РФ проти України, бо допомагає, поставляє Кремлю матеріали, технології для оборони промисловості, про що ми говорили. То що тут коїться? Ну и на фоне этого есть заявление, что США не будет ядерные санкции против китайских банков вводить. То есть дают сейчас, ну это классика дипломатическая, то есть чтобы ничего не давать, нужно сначала, значит, поугрожать, а потом сказать, ладно, мы этого делать не будем. То есть это как элемент торга, понятно какого торга. В преддверии саммита мира в Швейцарии от Китая нужна позиция, во-первых, давление на Россию, во-вторых, ну, скажем так, возможно, Китай станет группой, той группой посредников, переговорщиков, войдет в эту группу. По крайней мере, наверняка Россия будет это требовать. А Лукашенко там постоянно орет. Я тоже хочу в посреднике. Отдыхай, сажай яблоньки. Он недавно яблоньки сажал там. Да, і песика поглажуй. Але він орет, хоче у посредники, а вчора виходить і каже, там, чи на днях, що це ми будемо вирішувати з Путіним, як застосовувати тактичну ядерну зброю, механізму конкретного немає. Він такий наївний, його ж питати, звісно, ніхто не буде про те, як вони будуть застосовувати. Росія, при цьому ми бачимо, та, блокує своїм вето резолюцію ООН щодо припинення гонки ядерних озброєнь в космосі. Вони волають про перемовини, називає Захарова глобальний саміт миру в Швейцарії сходкою. Самі продовжують ядеркою шантажувати, та й повітряна тривога знов по всій Україні лунає.
Ну а что делать? Это милитаристское агрессивное государство. Вот убоги, они же как действуют? Если они сильны, если у них есть только сила, то в принципе им больше ничего не надо. Можно просто там прийти, поломать забор, стащить, что хочу, орать там, я тут буду всем рассказывать, кто куда и во сколько ходит. То есть именно так ведет себя Россия. Она же ведет, у нее эти фантомные боли еще сверхгосударства. То есть Россия уже не сверхгосударство, она просто ядерное государство. Поверьте мне, что если бы у России не было ядерного оружия, которое им досталось по наследству от действительно одной из двух сверхдержав Советского Союза, мы помним, что Китай там в школу ходил еще со своей экономикой, когда Советский Союз и Соединенные Штаты уже холодную войну вовсю развязывали. Поэтому Россия и Путин, он что сделал? Он сдул развалившийся Советский Союз. Ему, в принципе, можно было отстроить Россию, имея нефтегазовые доходы, можно было сделать великое, сверхдержаву. Но он все это смыл, сами понимаем, куда. И сейчас он уже... Сейчас есть два сверхгосударства. Это Китай и Соединенные Штаты. А Россия уже отплывает, и мне кажется, уже свою нишу там с претензией на сверхгосударство не займет. Хотя для этого были все предпосылки. То есть Путин за 20 с лишним лет просто все спустил. В итоге он там с украденным куском земли войдет в историю. И то, если войдет, если доживет до этого момента. Потому что историческую справедливость все равно рано или поздно восстановят и вернут все землі України, в тому числі і Крим, в котором я родился. Однозначно, і насамперед, Борисе. Ну і ще повертаючись до цього Іванова, вже британська розвідка аналізує, каже, що військове відомство Росії потряс найгучніший скандал за 10 років. А далі, ну до чого він призведе, як ви бачите? Будуть далі зноситися голови, чи в принципі обмежиться поки ось цим, а тоді для кого і для чого це потрібно? Но они сейчас думают, что ему предъявить. И понятно, что измену родине навряд ли предъявят, потому что тогда окажется, как этот человек, который присутствовал при разработке планов, в том числе нападения, там, контрнаступления, доступ к совсекретной информации имел. Как это вы так профукали, что он все это время сидел вот там и был вхож в самые высокие кабинеты и с Путиным рядом тоже ходил. Поэтому они сейчас быстренько прилепили вот этот миллион, потому что это пороговая статья для особо крупных. Там понятно, что если копнуть, там миллиарды украдены, но будут его чисто за коррупцию тягать, посадят, но там повыше будут, наверное, понимать, за что на самом деле. Потому что в России, еще раз подчеркну, просто так в последний раз сажали, по-моему, Сердюкова. Это было больше 10 лет назад. Тоже с высокими связями, там родственничек, значит, семьи Медведевых, ну, но пошел тоже не в тюрьму, а в суд, как минимум. И в данном случае смешно же, да, что в России кого-то за коррупцию из высших эшелонов. Поэтому нет, если там явно нашептали. Но это еще один прокол после Крокуса, еще один тогда прокол, что вы, в принципе, не понимаете, что у вас происходит в ваших спецслужбах и кто на кого там работает. А от дивіться, наші глядачі пишуть, і ми так завжди думаємо і говорили, що в принципі, якщо би Шойгу, хай би краще лишався на своїй посаді, бо поки він там є, то все йде по плану. Ну, з точки зрення перспективного каскадного обрушения необходимо, чтобы постоянно были какие-то потрясения. То есть вот смена Шойгу это будет смена, ну, фактически всей вертикали, потому что он же там, у него все свои люди. Это заново, там, запуск, перезапуск, ну, конфликты, интриги, скандалы, расследования. Ну, то есть вот, когда меняется полностью руководство, так, Минобороны, например, это хорошо, это тоже потрясение. Приходится заново все это, как военный термин, слаживание есть такой. Вот приходится все это заново производить.
Зрозуміло. Добре, Борисе, дякую за сьогоднішню розмову. Спасибі вам величезне за аналітику. Завтра ми зустрінемося вже на просторах Ютубу 24-го. Друзі, ви теж приходьте. Борис Тізенгаузен, політехнолог, був разом зі мною, разом із нами. Підписуйтеся, будь ласка, на Ютуб Бориса. Коли ви будете дивитися вже фрагмент цього відео на Ютубі, то в описі під цим відео можете знайти активне посилання великими синіми літерами капслоком. Переходьте, і там чекатиме вас ще більше аналітики, ще більше роз'яснень. А в неділю прямі ефіри безпосередньо з вами, з нашими глядачами. Борисе, на все добре. І на YouTube 24-го теж підписуйтеся, будь ласка, завжди будемо вам раді. Друзі, ну і звісно, донатьте, будь ласка, на наші Збройні Сили України, долучайтеся до нашого збору, який зараз триває. Ви бачите QR-код на своїх екранах. Нагадаю, що ми збираємо на бус Volkswagen Т5 для нашої 24-ї бригади. Ви знаєте самі вже за 11-й рік війни, третій рік повномасштабного вторгнення, наскільки потрібні автівки на українському фронті, наскільки вони там розхідний матеріал, але зараз ми обладнуємо, нагадаю, всі автівки засобами від ворожих безпілотників, засобами радіоелектронної боротьби, і нам потрібно 270 тисяч гривень на бус Volkswagen Т5, потрібно вже на вчора, позавчора, давайте активізовуємося, будь ласка, ми теж долучаємося завжди, коли і вас просимо, 45% вже з необхідної суми зібрано, 270 тисяч потрібно на загал. Зараз буде невеличка пауза в нашому ефірі, а потім, як і обіцяла, тут з'явлюся знову я, Ірина Узлова, зі мною о 12:30 буде Абаз Галямов, політтехнолог, і ми з ним поговоримо, що дійсно коїться і навколо Шойгу, і у владних кабінетах Кремля. Хто там зібрався приїхати і привезти свої задні місця на майські праздники на території Російської Федерації, на що готовий буде Путін після 7 травня, дня своєї так званої інавгурації. Тож приходьте, буде цікаво.